Ми знаходимося на цвинтарі чеського міста Подібради біля святого, я би сказав, місця для кожного українця Чехії, я думаю, що і для всіх українців. Це колумбарій, де поховані визначні українці, цвіт української нації, і серед них прах трьох українських послів Олександра Вілінського, Дмитра Антоновича і, зокрема, Костя Мацієвича, який був міністром закордонних справ Української Народної Республіки і пізніше послом у Румунії. Ще у кількох метрах звідси могила Євгена Голіцинського, який був послом України у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні ми, дипломати посольства України, вшанували пам'ять загалом 10 послів Української Народної Республіки у різних країнах. З десь близько 50 послів, які були Української Народної Республіки, фактично четверта частина поховані у Чеській Республіці. І це традиція, якою ми вже дотримуємося кілька років. Сьогодні, напередодні Дня дипломата, який ми будемо відзначати 22-го, ми традиційно вшановуємо пам'ять дипломатів Української Народної Республіки. Тому тут, на цьому місці, я хотів би поздоровити всіх українських дипломатів з святом і побажати, щоб ми і далі стояли на сторожі інтересів України.